Вот это мы в 2003 году. В театре Горького, да, мы выступали. А вот это уникальная фотография. Замминистра культуры Чернуха с Валентиной Ивановной Куровой приехали к нам на второй день после премьеры «Алых парусов». А вот смотрите, вы с Вовкой. Пока он не догонял рост от Вовки, он был младшим братом. А когда он стал вровень с Вовкой, сказал, почему я младший? Родина Більських – театральний бренд Кривого Рогу. Історія їхнього творчого тандему бере початок з далеких 70-х, коли на світ з'явилася незалежна експериментальна студія «Театр 2А». Ну, у мене є така любима поговорка – «З ким повідишся, то ви йдіть». Так і у нас вийшло. О ньому говорять, що він інтуїт. Вот, рядом з ним такий же інтуїт. Все вище і вище піднімали планку тому ділу, которому посвятили свою життя. І треба було, мабуть, роз'єднитися. Договорились о том, що я буду займатися обеспеченням організації і воплощенням, а він буде творити. Театр музично-пластичних мистецтв відчинив свої двері у 94-му. Щоправда, аби глядачі насолоджувалися ексклюзивними, неповторно казковими постановками на його сцені, батькам унікального криворізького закладу довелося пройти шляхами справжньої життєвої казки. Крізь вогонь, воду і мідні труби, перетворивши клуб теплоцентралі без світла з одним кріслом та стільцем на храм мистецтва. Не всі кімнати відповідали, а многі потолки были провальными, то есть мы могли наблюдать звездное небо и быть в лирическом настроении. Сьогодні Академія Руху відома на весь театральний світ. Має незліченну кількість нагород престижних фестивалів, конкурсів українських, міжнародних. Старший син обрав економічний профіль, справу батьків продовжив молодший. Він і соліст, і режисер власних постановок. Хоча в дитинстві захоплювався механізмами годинників і машин, більше, ніж тілесно-духовними. Когда я учился в школе, разговор о том, что через 20 лет будет театр, и он будет академический, никто тогда не знал. Я вообще тогда собирался идти в автотехникум. Пантоміма – жанр особливий. В нашій країні йому окремо не навчають. Занурення в мистецтво рухів – процес глибокий, тривалий і надзвичайно кропіткий. Тіло має жити особливим мислительним процесом в цілому. Каждая мышца, каждый сигнал должен проходить через определенные суставы, мышцы и наполнять не просто движением, а смыслом движения. Сенсом рухів наповнено усе родинне життя сім'ї Більських. Театр именно такой, что он всепоглощающе забирает тебя всего. То есть идет тотальная загрузка. По-другому в искусстве, в любом творчестве работать невозможно. Творчеством занимается в основном отец. Мама, ну, она творческий человек, но она никогда не вмешивается. Секрет очень простой. Два человека идут в одну сторону, оно делает абсолютно разные вещи. В один бік та ще й з музикою по життю крокує і родина Ільїних. Диригент, художній керівник, чимало років очільник відділу народних інструментів Криворізького музичного училища, а нині коледжу. Дмитро Миколаєвич – музикант потомственний в третьому поколінні. Династія большая. Отець у мене музикант, педагог, баяніст, брат, професор консерваторії. Дві дочери стали піаністками, музикантами. Жена Ольга Алексеевна, которая, да, уже пошла другая ветвь. Но тоже мама у нее тоже педагог-пианистка. Три сестры, все тоже пианистки. 23 человека музыкантов, в основном пианисты и баянисты. В одной семье. Вот, в одной большой вот такой семье. Встретились мы в Днепропетровске в свое время, еще когда учились в музыкальном училище, потом вместе учились в Киеве. 60 лет назад. Да, в консерватории это уже 60 лет назад. Після консерваторії молодих тоді спеціалістів до Кривого Рогу запросив тодішній директор Микола Ромасенко. Пообіцяв, талановитій родині дадуть квартиру. Слово дотримав. То, что вот в нашем музыкальном училище происходило и в те годы, да и до сих пор, а, наверное, сейчас еще больше, это настолько для города имеет такое колоссальное значение, что вот здесь находится центр музыкального Кривого Рога, и он влияет на всю криворожскую жизнь.
Попри залякування одногрупників червоними горобцями і вічно сірим небом, місто одразу стало рідним для родини Ільїних. Закохатися назавжди у його неповторну красу було легко завдяки романтичному куточку, човновій станції і парку, у якому квітне і музика, і почуття. Красота яка взагалі прямо. Да. Мост любви. Самое главное воспитание – это воспитание примером. Вот как в семье мы видели вот эти отношения между родителями, отношения между бабушками и дедушками, потому что у них семьи тоже, они до конца были вместе. Вот, наверное, это все-таки и нам передалось сестрой, и мы свои семьи строили тоже по такому же. Мы искали себе мужей, похожих на папу. Мы с восхищением на них смотрим, и я очень горжусь своими родителями. Именно музыка очищает душу, заставляет людей любить, она учит людей любви. 56 лет мы уже вместе, в этом году отметили свадьбу 56 лет. Уже дети наши уже за 30-летие своей свадьбы прожили. Родители вот Дмитрия Николаевича 52 года прожили тоже, причем война это была. Традиционная такая крепкая дедушка, семейная такая традиция. Да, да. Тоже 52 года они прожили. То есть мы вот с детства научены любить. Сім'я, любов і вірність своїм близьким, справі життя – традиція варта наслідування і поваги.